На Волині працюють пункти консультації з отримання ковід-сертифікату. Про це стало відомо 19 листопада під час візиту керівника із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації Мстислава Баніка. Разом із заступницею голови ОДА Вікторією Левчук він відвідав пункт консультації з отримання ковід-сертифікату, який розташований у комунальному підприємстві «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади». Як розповів Мстислав Банік, робота пункту спрямована на допомогу мешканцям міста у формуванні та отриманні ковід-сертифікатів. Після того, як людина отримала щеплення, можна одразу там генерувати собі ковід-сертифікат, бо він є в системі. І якщо щось не так, або є складнощі із саме першим користуванням дією, бо є і це не залежить від віку. Сьогодні ми там із молодими людьми спілкувалися, які вперше встановлювали, підказував, що можна там які документи можна побачити, що на звороті є QR-код, як це все перевіряється. Тобто це основне завдання і додатково ще ж. Якщо там ковід-сертифікат, запит на ковід-сертифікат був неуспішним і в дії написано, що чи це питання там до сімейного лікаря, чи яка саме проблема там пов'язана з інформацією про саме щеплення, то відповідно одразу наші волонтери зможуть і направити там до лікаря для того, щоб виправити ці всі дані. Ви можете згенерувати. Міністерство створило всі умови, можливості для того, щоб ви могли згенерувати його в застосунку. Такі пункти консультації працюють щодня, і їх кількість може збільшуватись. У будь-якому випадку попит є. Якщо там буде відчуття, що в точках масової вакцинації, наприклад, треба ще в інших точках поставити такі пункти, ми будемо розгалуджувати цю мережу. У будь-якому випадку є намір там озвучений віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим, що ми маємо там до 100 таких точок відкрити.